цей законопроект насправді, ну, шляхом нашого звичного шулерства тут в Верховній Раді, як ми це любимо, перетворився на збір даних про всіх, не тільки про військовослужбовців, але й про резервістів, про військовозобов'язаних. І цей збір даних, ну, насправді суперечить, з моєї точки зору, і Конституції також, оскільки там має бути дуже багато вашої приватної інформації, такої інформації, як інформація з медичних карток. І знову таки, про це говорили мої колеги, ви надаєте згоду на використання цієї інформації. От не треба займатися шулерством, треба мати повагу до людей.